хто на себе зараз візьме відповідальність сказати, нам треба привезти мільйон людей з іншої країни? З якою? Чому? Яким чином? Ну, вибачайте, ну, давайте, я не зовсім з вами погоджуюсь. Питання дуже надскладні, і зрозуміло, що вони там і не дуже популярні, безумовно, як і багато інших. Ви знаєте, ну, ми ж не діти, взагалі жодного популярного рішення там немає і не буде. І ви ж чудово розумієте, що після війни, ми сподіваємося, віримо в переможний результат цієї війни, дай Боже, безумовно, щоб це було, от все рівно це буде надсклад. Ситуація, і загально можна сказати, перше, не вірю, що зараз точно є в Україні фахівці, які до кінця можуть її змоделювати. Я не хочу нікого образити, не тому, що вони якісь тупі чи дурні, це дуже ж, ну, складна ситуація на сьогодні спрогнозувати дійсно, яким буде місце в економічному укладі європейському, світовому після нашого відриву від азіатської там монголо-татарської навали, розумієте, ну це ж дуже непросто. Моделі різні будуються, але абсолютно зрозуміло, це буде інша модель економіки, інша організація труда, інші запити на трудові ресурси, на робочу силу. Відповідно до цих запитів треба дійсно обговорювати. Але от так казати, що зараз треба вже когось привозити, ну вибачте, я би, по-перше, сюди, ну, ніхто не поїде в країну, яка воює. А за великі гроші вести, в нас же створені ці робочі місця, там точно є куди їх вести, да, де б вони, ці мігранти трудові, могли би працювати на економіку України. А тут повертається знов таки третє питання, а що логічніше, повертати наших українських емігрантів чи мігрантів із інших країн, ну, і на які роботи, на кваліфіковані, некваліфіковані, розумієте? І тому я думаю, що треба безумовно обговорювати, пан Єрмак це озвучує, питання ставить правильно. Але не думаю, що в офісі є на сьогодні однозначні відповіді на це питання, так само, як і у експертів, у фахівців, які саме спеціалізуються на цьому. Тому загальні принципи ми, безумовно, можемо з вами подискутувати. Ну, щоб сказати, що завтра вже щось треба робити, ну, я, на жаль, не схиляюся до того. Давайте цю зиму переживемо, давайте побачимо, що буде з енергосистемою, бо від цього дуже залежить той же самий бізнес, робочі місця, заробітна платня, доходи, податки і так далі. Давайте подивимося, що на фронтах буде.